Прикутим до ліжка цьому 23-річному буковинцю доведеться пролежати в лікарні ще щонайменше місяць. Він залишився без ніг і фактично втратив зір. Та лікарі називають його народженим в сорочці, адже дивом змогли врятувати чоловікові життя. Швидка допомога доставила з місцевого полігону молодого чоловіка. Прийшлось ноги відтяти, тобто травматична ампутація на різному рівні обох ніг. Зараз стоїть питання, тому що контузія, важка контузія правого ока, середня контузія лівого ока. Перев'язуємо, вивели з шоку. Шок був десь 3-4, надзвичайно важкий, просто диво. Певно, тому що молодий, вдалося його транспортувати. В принципі, зараз стан стабільний, але важкий. Цих важких травм не було б, кажуть у військовому комісаріаті, якби чоловік не нехтував власною безпекою. Він незаконно проник на територію полігону. Цей випадок трапився на полігоні Прибан Сторожинецького району. Цивільні хлопці перебували на забороненій зоні. Трапився випадок, розрив снаряду, якого іменно невідомо нам. За неофіційною інформацією, вибухнула граната від гранатомета. Брат потерпілого, каже, його родич ризикував життям заради металобрухту. От друга десь не могла хотіла іскати, то лучше. Взагалі там близько не жити. І взагалі там буде з'їжджати. Нічого не брати. Довкола полігону попереджувальні знаки, а територія огорожена. Та, вочевидь, цього недостатньо. Адже туди можуть потрапити навіть діти. Свідчить про це і сумна статистика медиків. І діти можуть полізти. Після стрільби, можливо, великі. Це фізично, це нереально здійснити, зібрати всі боєприпаси. Там велика кількість металу після розірвання осколків кумулятивних снарядів від РПГ, від мінометів. Періодично ці розривні, оскольчаті розривні травми трапляються, чи жадодібність, чи не знаю пояснити як, але в минулому році така ситуація була так само, знаходили з летальним, так, помер. Періодично, от, враховуючи, що у нас тут була військова частина, проходять періодично військові навчання. І знаходять розривні снаряди, і періодично це в нас трапляється. 23-річний буковинець потрапив на територію полігону незаконно, тож мав би понести адміністративну відповідальність, кажуть у військкоматі. А от чи нестиме, бодай, якусь відповідальність начальник полігону, невідомо. У військовій прокуратурі, де наразі по цьому факту відкрите кримінальне провадження, відмовилися зустрітися із нашими кореспондентами. Лише телефоном повідомили, що слідство триває. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький, місцевий час.